Вдова загиблого Віталія Ващенка розповідає, справу у суді розглядають впродовж 2 років. По замовнику поки що ніяких зрушень немає, і тому я хочу, щоб донести до громадськості, почути якісь, можливо, є якісь нові напрацювання, якісь нові слідчі дії проводилися в поліції. Керівник головного управління поліції області Олександр Богомол заявив, поліції відомо про осіб, причетних до замовного вбивства. Є ряд людей, про які я особисто переконаний, що вони причетні до цього злочину, але поки прокуратура і слідство не висунули підозру і не направили відносно них справу до суду. Серед тих осіб, які ми перевіряли і перевіряємо зараз, хто міг бути причетний до замовлення, також співучасті в цьому, є і судді, є і прокурори, є і лісники. На прес-конференцію приїхала хрещена Віталія Ващенка Нонна Чухраюк. Жінка каже, справу намагається затягнути. Вона показує Олександру Богомолу публікацію у Кременецькій газеті. Великими буквами написано: поліції відомі замовники вбивства Віталія Ващенка. Це що? Ми всі догадуємося, що замовники зв'язані з судовою справою, з прокурорами і тими, що різали ліс, що крали землю, з ними зв'язано. Як так розслідується? Я зверталась в прокуратуру, відкрито. Я розумію, не буде, але буде затягування. Ми перевіряємо людей, замовників, і якщо би було достатньо відомостей для того, щоб оголосити підозру замовнику, повірте, що вона би була вже оголошена. Колега Віталія Ващенка, голова громадського об'єднання «Народна рада» Віталій Савчук каже, якщо слідство будуть затягувати, звертатимуться до верховних органів влади. Це різноманітні подання на рівні депутатів Верховної Ради, це клопотання до Генеральної прокуратури та Міністерства внутрішніх справ. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини.